Тобто вежа складалася з різних ярусів. На кожному ярусі творилися такі віконечка бійниці. Ось ми бачимо, йдуть вони по периметру. А саме тут ставилися гармати, звідси стрільці обстрілювали територію. Якщо подивитися біля бійниці, захоплюють зовсім таке віконечко заглянути, маленький простір. Ну це, грубо кажучи, 15 метрів терену. Але за рахунок того, що вони розташовувалися на різних ярусах, відповідно, кожна бійниця, кожен боєць мав зовсім малесенький територію, яку мав контролювати. Тому замок було легко захищати. Ну і якщо при вході до вежі ми бачили, що стіни були до 2 метрів, це був внутрішній двір. А з цієї сторони вежа була ще більше укріплена, тут ми бачимо, що місцями стіни навіть до 4 метрів складають товщини. Ось можете зараз виглянути такі масивні, товстолезні стіни, які мали витримати удар будь-якого гарматного ядра. Також бійниці робилися під кутом, тобто не попрямі, а під кутом, для того, щоб якщо ворог стріляє на нас, на захисників, щоб гарматне ядро не залетіло всередину вежі, тому що за законом фізики воно б розірвало її просто. Тому бійнички робилися під кутом. Були бійниці для звичайних стрільців, були бійниці для важких гармат. Ось бачимо ці ніші. Це бійниці для великих гармат, які мали вже нанести серйозніший урон для противника. Отже, зараз ми з вами із середнього рівня піднімаємося на верхній рівень.